На залізничний вокзал Дніпра потяг «Єднання» прибуває без запізнення. Він прямує із заходу на схід найдовшим залізничним маршрутом, протяжністю майже 2000 кілометрів. У потязі «Єднання» везуть державний прапор через усю країну – від Рахова Закарпатської області до Маріуполя на Донеччині. У Дніпрі на поїзд вже чекають представники місцевої влади, творчі колективи, активісти, лікарі. А ще видатні спортсмени, завдяки яким гімн України звучить на найпрестижніших міжнародних змаганнях. Я народився тут, живу тут і з дитинства мріяв, щоб саме я піднімався на п'єдестал та лунав гімн України, бо я бачив по телевізору, як грають гімни інших держав, і хотілося, щоб ось саме наш гімн залунав на якихось там островах чи інших континентах. У Дніпрі так само, як і в кожному місті, де зупиняється потяг, на прапорі залишають підписи та побажання. Потяг «Маріуполь-Рахів» курсує Україною вже кілька місяців. Він і справді вже став поїздом єдності. Цього разу на спецрейс було придбано 90% квитків. Пасажири кажуть, ідея себе виправдала. Присутствувало відчуття єдності. Нам во Львові подарили флаг, ми його привезли в Дніпро. Дуже приємно, що всі об'єднуються, везде нас провожали з музикою, в національних костюмах. Це приємно, це потрібно для нації, для молоді. Всі повинні об'єднуватися, тим більше в трудне таке час. Такі ж емоції і у провідників, які супроводжують цей рейс. Кажуть, на кожній зупинці яскраві зустрічі. І ось ця атмосфера, ідея справді об'єднує людей. Особливо у нинішні важкі часи. Люди всі задоволені, всі теж з таким підвищенням. Всі реагували з високими відчуттями. У мене такі відчуття, підвищені відчуття, тому що це дійсно об'єднує. Це не просто якісь наліпки на вагонах або ще щось. Це дійсно об'єднує нас. Далі на потяг чекає ще Запорізька та Донецька області. Дякуємо! До побачення! У Маріуполі ж розписаний прапор передадуть естафетою українським морякам. Юлія Кочет, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Всім привіт! Я авторка сюжету, який ви щойно переглянули, і мене звуть Юлія Кочет. Я завжди знаходжусь у вирі подій. Усе для того, аби ви отримували найактуальнішу, найоб'єктивнішу та найважливішу інформацію з життя міста та області. Підписуйтесь на наш канал у Ютубі, приєднуйтесь до нас і у соціальних мережах – Інстаграмі, у Фейсбуці та у Телеграмі. Будьте з нами, і тоді жодна новина не пройде повз вас.